Всім привіт, друзі! З вами знову я, Роман. Ми продовжуємо грати Spintires Mudrunner. Так, давайте згадаємо, на чому ми зупинились. Ми зупинились на тому, що ми відкрили гараж ось цей і пересікли річку. Так, і ще відкрили тут частину карти. Так, давайте в цьому відео відкриємо карту. Так, давайте такого. Ось так, ось так. Тоді ще ось тут і ось тут. Давайте, напевно, ще такого колом проїдемо, знаєте, тут дорога. Так, давайте для початку відкриємо всі точки. Потім, можливо, якщо вспіємо, тут, по ідеї, мав би стояти КАМАЗ з гаражними частинами. Відвеземо в цей або в цей гараж, відкриємо один з них і ще раз загрузимо і відкриємо другий гараж. Давайте будемо починати. Так, включаємо повний привід і блок диференціалу і вирушаємо. Так, у нас вечір робиться 20:00. Ми зараз, можливо, промотаємо ніч, щоб ніч не їздити. Так, зараз відкриємо першу точку. Під'їздимо і забираємо. Давай. Давай, їдь. Так, перший є. Дивимося на карту. Все файно. Їхали далі. В слідуючій серії, напевно, що якщо ми сьогодні не спіємо відкрити гараж, то довідкриваємо гаражі і почнемо возити ліс на лісопильню. Так, щось Урал тяжко їде. Давайте, можливо, давайте залишимо тут прямо в болоті. Заглушимо. Пересядемо на цього Урала. І давайте переночуємо, пропустити ніч. Так, цього нам не жалко бензину. Так, давайте на цього сідемо, запускаємо. Так, у нас ранок. 6 ранку. Ми вирушаємо. Так, давайте трохи з салону поїдемо. Гра дуже жовта якась, мені здається, ні. Виїхали ми на асфальт. Давайте виключимо блок. Так, тут у нас гараж, а ось тут з'їзд до точки. Так, у нас тут точка. Так, як до неї добратись? Ось сюди, я думаю, доберемося зараз. Так, опс, заїхали в дерево. Давай, я в тебе вірю. Урал, давай. Так, все, приїхали. Урал зміг. Так, ми відкрили ще одну точку. Так, в нас тут є ЗІЛ, давайте подивимося. Так, він з одним гаражним очком, якщо я не помиляюсь, так? Зараз подивимося. Так, напевно, що одне очко гаража і 415 очків ремонту. Так, давайте їдемо далі. Так, як з цих зарослів виїхати тепер? Це могила якась тут. Нічого не бачу. Хоч бери із салону їдь. З салону теж нічого не видно.
Ми вже забуксували. Так, нам прийдеться, я думаю, назад лебідитися. Так, давайте до цього. Глянув ту сторону, виверну. Так, давай, давай, їхали. Так само виїхали. Дуже вибачаю, що так довго не було серії по Спінтайрус Мадранеру. Щось я трохи навіть за нього підзабув. Але нічого, все файно згадав. Записую для вас нову серію. Хто жде слідуючу серію, ставте лайк. Пишіть в коментарях ту наступну серію. Чим більше буде коментарів, тим швидше буде серія. Так, ну а слідуюча серія на каналі, напевно, що буде про Euro Truck Simulator 2. Ми, напевно, що купимо там Mercedes Gelandewagen. Я, коротше, якось недавно записував відео по Євротраку. І там прийшлося поставити відео на паузу, відійти ненадовго. Приходжу, я думаю, щоб я трохи призабув, що я там розмовляв на відео. Думаю, передивлюся той фрагмент кінець, де я закінчив зйомку. Щоб продовжити, думаю, щоб одному зразу щось інше не почати розказувати. І заходжу на відео, включаю його, дивлюся, звуку чогось немає. Я ще раз перезайшов. Думаю, що це таке? Зайшов в OBS, я через OBS знімаю, знаєте. І в мене тут, де мікрофон показує, в мене звук ігри, звук всіх програм з комп'ютера записується, а звук мікрофону ні. Я нажимаю на три крапочки там так, налаштування, чек. І там, коротше, мікрофон не був вибраний. А я перед тим підключив безпровідні навушники до комп'ютера, а в них є мікрофон. І воно, напевно, переключилося, і в OBS ці збилося, і назад не поставило. Я така файна серія вийшла, і я вже її навіть не записував до віз завдання до кінця. Вже й настрій пробував записувати, і часу не було. Так, ми відкрили ще одну точечку. Так, у нас тут є КАМАЗ, давайте сядемо на нього, подивимося. Так, а чому він у нас цистерна? Блін. Я очікував, що тут буде КАМАЗ з гаражними запчастинами, типу, з очками гаража. Це якщо прийдеться ще їхати через воду з гаражем, це взагалі треш. Ну нічого, як прийдеться, так прийдеться. Знаєш, в слідуючій серії будемо ще й відкривати гаражі. Якщо в цій не вспіємо, таке. Ну я думаю, ми навряд чи вспіємо в цій серії відкрити два гаража. Так, ну нічого, відкладемо на другу серію, у нас часу багато. Ніхто нікуди не спішить. Ви ж нікуди не спішите, не? Ну і добре, якщо не спішите, то добре. Якщо спішите, ну, напевне, друге добре. То таке. Ну, бочком, бочком. Так, К700. Так, ми відкрили ще одну точечку. Так, у нас тут лише К700.
Дуже шкода, що тут КАМАЗ з цистерну, а не з гаражними частинами. Так, ну, що є, то є. Що маємо, то маємо. То вже таке. Так, давайте поїдемо, відкриємо останню точку. Давайте, може, навіть не так зробимо. Давайте. Ну, я зараз подивлюся. У нас на цій карті є Запорожець, чи нема? Тут десь мав би бути Запорожець. Так, давайте, у нас є УАЗ, який можна викликати. Давайте викличемо. Хто не знає, заходимо сюди. Ну, так як ми сидимо на другому транспорті, є УАЗ. Тут пише, можна визвати. Ви тикаєте, нажимаєте на нього правою кнопкою мишки, не лівою, а правою. І тут з'являється це меню. Давайте. Це так, для тих, хто не знає. Бо я раніше теж дивився блогерів, у них там вони викликають ці машини, а я не знаю як. Тому, ну, типу, ніхто ніколи не каже як. Але потім якось один якийсь блогер, не пам'ятаю хто, показав як треба. Так, ну, у вас їде файно. Швиденько, не так, як наш Урал ледве повзе. Нам треба було зразу викликати цей УАЗ. Так, головне зараз в ДТП ніяк не попасти. Так, я лише сказав, ми чуть не заїхали в обочину. Так, ні, ну у вас їде файно. Їди на славу, бочком, бочком, є. Так, відкривайте шлабон. Дякую, дякую. Зараз відкриємо останню точку. Карта у нас відкрита ціла, так? Так. Всі точечки відкриті. Так, якщо у нас ці точки відкриті. Так, які в нас машини є? У нас є тут Урал, який не зовсім їде, так? Так. Давайте запустимо. Давайте розвернемо його зразу. Ну, у нього чогось дуже сильно похожий звук на керівця. Так, це ні. Так, давайте оці гаражні частини. Так, куди нам? Нам треба давати туди, ми сюди на. А можливо, і проїдемо. А що у нас тут по карті? Ні, ми не проїдемо сюди. Тут кан ліс, давайте сюди, так як. На тому ралі. Так, це ми тут різали, так? Якщо я не помиляюся, то так. Ось сюди, так. Все правильно. Давайте поставимо мітку. Так, сюди, сюди і сюди. Там далі розберемося. Так, ну на диво, зараз Урал їде. Урал їде, поки що добре. Так, получаємо урон від каміння. Так, Урал їде навіть файно. На четвертій передачі. В житті він так би не поїхав на такі передачі, але. Можливо, поїхав, бо я не знаю. Такої машини не було. І ближчим часом не планується. Так. Переїдем, не переїдем. Прийдеться викликати на допомогу когось чи ні. Ну, поки що повзе. Це вже добре. Добре, що не стоїмо.
Тут течія не сильна. Я спеціально переїжджу в цьому місці, тут найслабша течія, мені здається. Так, щоб ми точно переїхали. Я думаю, коли будемо вести ліс на ту лісопильню, там будемо вище переїздити, пробувати. Може, втопимося. Інтересно буде подивитися, чи переїдемо, чи ні. Так, ну першу частину річки ми переїхали. Зараз, я думаю, другу ми швидше переїдемо, вона коротша. Ну, їде файно, файно. Чому він в тій серії так погано себе в болоті поводив? Ще не їхав, від слова зовсім. От по воді він плаває. Можливо, навіть на ньому ліс будемо перевозити через воду. Я замітив, він файно плаває. Так, ось тут якісь горби. Вода, напевне, вимила, знаєте. Поробилися такі міні-рови. Нічого, наш Урал затащив, переїхав. Так, і болотом файно справляється, ще не буксує. Так, його що, підшаманили спеціально? Я в попередній серії сказав, що він не їде, і його хтось підшаман, так. Це би було добре, якби так було. Він красивий, красивий. Але я більше полюбляю крас, ніж Урал. Чомусь в мене крас, от він прям звір, а Урал звір, але не такий, як крас. Крас прям такий великий проти Урала, мені здається, чомусь. Ну, повзе, повзе нормально по болоті. В попередній серії якось він не так себе показував. Так, де той гараж? Ага, зараз ми тут виїздимо на дорогу. Тоді ось сюди і сюди. Окей. Так, поїхали. Так, серія трошки затягнулася. Але що поробиш? Це спінтерес. Це ще я не дуже давно скачав був спінтерес, саме перший спінтерес просто. Я попробував в нього грати. Я одну карту ще досі не пройшов. Я там на Уралі і Камазі. Груз, ну, дрова я не можу довезти. Там він просто або засідає так, що його не може з місця рушити, або перевертається постійно. Там лишилося одне чи два очка грузу, я ще їх не довіз. От у Мадранері зробили так, що воно не дуже сильно буксує, ну, грязь не така. Так, давайте відкриємо зразу ще останній гараж. Щоб ми в слідуючій серії лише ліс перевозили. Я думаю, з лісом у нас затягнеться ще на два відео. Там дві лісопильні по 8 очків лісу. Думаю, одним відео одну лісопильню загрузимо і за другим відео другу. Так, давайте включимо перше лиця. По асфальту. Так, у нас обід. Оп, ми трохи щось нас занесло. Це не іномарка якась, та й навіть не нова вантажівка велика, така грузовик.
Тут, напевно, ні, та гідропідсилювач по-любому є. Якби його не було, то тут треба було б якомусь качкові сідати за руль, крутити його. Ні, ну, та тут V8 мотор, мотор V8, знаєте, має стояти, я думаю, якийсь гідропідсилювач. Так, ми без дров, ми з самими гаражними частинами, що нас пропускають. Так, нам залишилося вже чуть-чуть. Так, нагадую, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Більше ніж 50% людей не підписані, ну, дивляться без підписки. Підпишіться, вам не тяжко, мені приємно. Всім добре, всім хорошого. Так, ми вже на під'їзді до гаража. Так, а ось і наш гараж. А перед ним болото. Так, ось тут щось вже. А, він знову на другій передачі їде. Але нічого, виїхав. Розгружаємося. Ну, а на цьому, дорогі друзі, я думаю, ми будемо сьогоднішнє відео завершувати. Сьогодні ми відкривали карту і відкрили два гаража. Пересікли знову річку, вже на другому Уралі. У нас все вийшло, все добре. Так що всім па-па, всім до зустрічі, бувайте!